На Донеччину у район промислової зони Авдіївки прибув підрозділ спеціального призначення Витязь Національної гвардії Росії, який дислокується в Підмосков'ї, як повідомили у вітчизняному головному управлінні розвідки Міноборони, близько 150 кадрових військових перекинули на Донбас для підняття бойового духу російських найманців, які зазнали значних втрат. Водночас бойовики вважають, що російські нацгвардійці виконуватимуть функцію загороджувального загону для запобігання втечі найманців з поля бою.